Вітаю вас. Ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостем буде Олег Ніколін, адвокат. Вітаю вас. Добрий день. Ви не вперше в нашій студії, і ми вже говорили про ту ситуацію, яка відбувається на Галицькому плато. Був час, коли ви навіть прикривали вулицю Рішельєвську, тому що не могли по-іншому, скажімо так, відстоювати свої права. Ви знаєте, деякі політики приходять до нас і кажуть, що це треба робити і депутатам, і політикам, і людям, які чимось не задоволені. Все треба робити, як скажуть, в правовому полі. Так? Але, знаєте, є сьогодні вже інша думка. Це, якщо людина йде перекривати вулицю, такі, знаєте, вже шах віччію, то, мабуть, ці люди вже пройшли все правове поле і зрозуміли, що у них нічого не виходить довести там свою, скажімо так, правоту. Отже, сьогодні в чому така основна проблема у вас на Гагарінському плато, бо ви ще є мешканцем будинку, так, який там розташований? Так. Сьогодні, скажімо так, ви почали, дійсно, ми раніше перекривали і нас Гневеську і так далі. Ми, скажімо так, намагалися привернути увагу одеситів, увагу громадськості до проблеми, яка там склалась і яка на даний час існує. З приводу того, що вже досить там будувати, і це вже, скажімо так, воно вже є лишнім і створює лише якісь перешкоди в нормальному існуванні тих людей, які вже там проживають. Ну, так склалось, що є люди, які там живуть, які купили квартири відповідно, і вони відповідно хочуть жити в нормальних умовах. Зараз, скажімо, міська влада, діюча міська влада, вона, її інтереси громади, інтереси одеситів, вони на якомусь там 3-му, 10-му місці. Для них, тим більше в останній рік їхніх повноважень, та, якщо вони ще досидять на своїх кріслах до закінчення їхнього терміну, вони намагаються максимально на цьому отримати вигоду, так, у вигляді якихось коштів за рахунок того, що вони роблять. Вони роздають землю громади різноманітним забудовникам. Я зараз не говорю про конкретних різноманітними способами. Способами. Ну, способи у них не складні, у них способи досить прості. Про ті способи вже я не буду говорити, про ті способи вже всім відомо, прості схеми. Зараз керують містом особи, які, скажімо так, не сильно обізнані і не сильно не з тої сфери, вони вийшли з тої сфери, де все вирішується іншими методами, і там дуже якоїсь смикалки не потрібно. Тут вони доволі все просто, і все явно. Наїжджений такий шлях. Все явно. Тут вже, я думаю, вже одесити, прості не юристи розбираються і вже розуміють їхні схеми, коли під якийсь сарайчик виділяється нереальна кількість землі під обслуговування цієї будівлі. І замість цього сарайчика на цьому місці зводиться якийсь нереальний об'єкт, і на продажу якого отримують величезні доходи інвестори, скажімо так, забудовники, і відповідно міська влада, прикриваючись лише одним, що ми хочемо наповнювати міський бюджет, ми даємо в оренду землю, хоча якщо розібратись, по великому рахунку, ті розміри оренди, які вони встановлюють у договорах, ну, вони просто смішні. От якщо навіть взяти сьогоднішній об'єкт, про який сьогодні будемо говорити, то там розмір орендної плати близько 500 тисяч гривень в рік. Це ще нормально, бо є і менші цифри. Але що таке 1,5 гектара землі в Аркадії на Гагарінському плато? 500 тисяч гривень, ну це якщо розділити на місяць, якщо поділити на сотку, да, за сотку, ну це виходить там 100 гривень місяць, да, за 100 квадратних метрів землі, коли в цій же Аркадії на алеї, от, наприклад, там здаються якісь магазинчики по 5-10 квадратів, по доларів 500 і так далі. Так? Ну, це зовсім, це, скажімо так, їхнє пояснення, коли нема що говорити, будемо говорити от таке. От. Вони собі придумали таку відговорку.
оговорку, на кого, щоб пояснювати свої дії, скажімо так. Я вважаю, що ці всі дії, вони чиняться всупереч інтересам одеситів, громади, Одеси, виключно для якоїсь особистої наживи певних осіб, які зараз при владі, або в інтересах якої, в яких працює сьогоднішня влада. Оскільки є особи, які стоять за кожними депутатами, є певні групи впливу, і тут не секрет, хто тут в Одесі заправляє, помимо тих депутатів, які сидять в міській раді. Давайте повернемося на прес-конференцію. Чому виникла така ідея? Виникла, ідея прес-конференції виникла перш за все тому, скажімо, ми вже відходимо від проблем мешканців Гагарінського плато, так, оскільки, скажімо, ми як сусіди бачимо певний об'єкт, який намагаються вже на даній стадії проти будівництва взагалі, якого ми виступали, а зараз його намагаються вже продавати одеситам. Ми вважаємо, що чому ми проти цього об'єкту взагалі, оскільки цей об'єкт, він вже має назву, це ЖК Unity Towers, який забудовником даного об'єкта є Riviera Development, про це відкрив то заявляють, скажімо, фактичним власником Riviera Development є депутат Одеської обласної ради Ігор Учитель, і там ряд осіб, які, скажімо, є його помічниками, і, скажімо, це і Партікевич, який є директором цієї Riviera, і ряд депутатів Лиманської, Ковбасюк, де він там є засновником, ну, скажімо, це формальні засновники підприємства, директор, фактичним власником якого і кінцевим бенефіціаром є Ігор Учитель. Їхній проєкт, вони до цього йшли, вони готувалися для того, щоб цей проєкт був, скажімо, такий привабливий для покупців. Вони в кінці минулого року отримали нагороду «Найкращий проєкт 2018 року». Хоча, якщо по великому рахунку розібратися, то є дуже багато запитань стосовно, чи він найкращий, чи не найкращий. Ну, це для маркетингу, да, це їхній хід був. Для покупців? Для покупців, щоб якось привернути увагу, заманити покупців, що от суперобєкт, найкращий, таких ще в Одесі не було. Басейни на криші на 25-му поверсі, ну, Дубаї, так. І, скажімо так, стосовно цього, на прес-конференції ми намагалися привернути увагу, щоб люди, які вже потрапили під вплив їхніх маркетингу, да, їхніх девелоперів, які розвивають цей проєкт і намагаються його продати, як певний продукт, поки що він віртуальний, і звернули все ж таки увагу, або пішли вже забирати свої гроші назад, які вони вклали, або все ж таки не йшли у них на поводу і не клювали на, скажімо так, на красиву картинку. На даний момент об'єкт, проєкт цей не має дозволу на будівництво. Відповідно, будувати вони не мають права нічого на цій земельній ділянці. Однак вони вже продають квартири. Ці квартири вони продають віртуальні квадратні метри. Там на земельній ділянці нічого абсолютно не відбувається. Не може фактично відбуватися без дозволу. Ви казали, що навіть задіяна криптовалюта? Да, є продавали вони спочатку за криптовалюту, вони продавали за кордоном. Скажімо, вони входили в довіру до іноземців, які, скажімо, привикли жити в цивілізованих державах, які розуміють, що можна щось розпочинати, якийсь проект після отримання усіх узгоджень, дозволів і так далі. Вони видавали, це є відповідна інформація на сайтах, була їхніх розміщена, які, правда, вони зараз частину позакривали після того, як ми зверталися в органи. Правоохоронні органи Великобританії ми зверталися, бо наші органи чомусь не дуже хоч на це реагують. Вони видають, наприклад, під видом дозволу на будівництво, видають містобудівні умови, видані виконуючим обов'язком архітектора. Ну, що таке містобудівні умови? Це не дозвіл, це умови під проектування. Так? Це навіть не проект.
і так далі. Це таке формальний документ, який вихідні дані, які це перший документ, який орган, який забудовник потрібен повинен отримати. А далі ще цілий ряд документів, і яких у них на даний час немає. Тут це ми вважаємо, що також вони вважаємо, що це і дані їхні дії мають ознаки якоїсь будівельної афери, піраміди, які в Києві було дуже багато з цим же Войцеховським. Тут ринок, треба розуміти, що ринок нерухомості, нової нерухомості, яка створюється, він щороку падає. І говорити про те, що чи буде взагалі побудований даний об'єкт, є зараз підстави, оскільки немає дозволу, немає їхній проєкт, який навіть якщо зараз я розповім, яким чином вони намагаються цей дозвіл отримати. Навіть якщо вони отримують його, то він просто не буде введений в експлуатацію, оскільки там є досить грубі порушення при його проєктуванні і так далі. Вони купили, замовили звіт, експертний звіт цього проєкту. Все це вони буквально зробили за якийсь тиждень. Вони за один тиждень отримали від Одеської міської ради рішення про передачу в оренду земельної ділянки під нежитлові приміщення, які раніше вони теж за допомогою суду київського в 2007 році з комунальної власності суд безпідставно визнав право власності на приватним підприємством за рядом нежитлових приміщень. Так, міська рада цього чомусь не бачила. Вони 10 років відсиджувались, чекали, поки пройдуть всі сроки оскарження і всі сроки давності. І пройшовши через 10 років, вони почали ці об'єкти отримали земельну ділянку. Одеська міська рада навіть у 2016 році спробувала повернути ці об'єкти нерухомого майна у комунальну власність. Однак 2 роки вони судились з цим опонентом, це ТОВ «Камертон». Це формальне також підприємство, яке виступає власником цих будівель. І після всіх судів, після судових процесів, міська рада 2018 року паралельно укладає договір своїм опонентам, який по судовій справі, який нібито забрав майно громади, і паралельно відмовляється від своїх позивних вимог, тобто каже, що ви законно набули право власності на ці сарайчики, от вам земля, от вам містобудівні умови, і, будь ласка, можете далі отримувати дозвіл в ДАБІ України. Це вже державний орган. Я хочу таке питання ще вам поставити. Ви знаєте, коли ви, наприклад, купляли так, квартиру в тому будинку, який побудовано, ви там живете, знаєте, забудовники, вони завжди дуже багато обіцяють. Так? Вони кажуть, ну все, там територія, ну все буде прекрасно. Ми з вами спілкувалися перед ефіром, ми сказали, що майже ніколи всі свої, скажімо так, все, що обіцяють забудовники, не виконують. Але я так розумію, що у вас повинен бути дитячий садок, так? Так. І ця земля, яка повинна була, на котрій повинен був з'явитися дитячий садок, вона зараз підпадає під забудову нової багатоповерхівки. Так, це теж, скажімо, одна з, чому місцеві жителі проти, да, ці то, що це будівництво, ці дії, скажімо, пов'язані з реалізацією певних квадратних метрів, мають ознаки якогось шахрайства, то це одне. Але інша проблема – це те, що на цій земельній ділянці, вона в комунальній власності, вона не є приватною земельною ділянкою, вона є власністю громади. Раніше, коли ми купували там квартири, так, то на цій земельній ділянці ще генеральним планом, навіть цим останнім генеральним планом 2015 року було передбачено будівництво закладів освіти. У нас були листи, ми також, якщо ми люди, коли інвестують свої кошти так в якісь об'єкти, вони хочуть бачити не тільки свою квартиру, так, вони будуть бачити, як вони будуть ходити до цієї квартири, куди вони будуть водити дітей, в яку школу, яка відстань до школи, в який садок і так далі. Ми вивчали ці документи і відповідно
побачили, що там заплановано будівництво учбового закладу, бо найближчий – це 56-та школа, тоді вони обіцяли нам школу, департамент освіти листи писав, що там буде школа, от ми судимося, буде школа. Потім вони відмовились від своїх вимог в суді. Згодом був розроблений детальний план забудови, це також з ініціативи якогось одних з забудовників. Ну, вони передбачили, що на цій земельній ділянці буде дитячий садок. Так, добре, будь ласка, дитячий садок, вони там розписали на 200, на 10 груп, на 200 дітей. Якраз площа дозволяє цієї земельної ділянки, щоб зробити дійсно нормальний дитячий садок, де діти можуть проводити час на свіжому повітрі і так далі. Добре, але в 2016 році Одеська міська рада, приймаючи оцей зонінг, та він зараз, мені відомо, що він вчора було судове засідання в Верховному суді по цьому зонінгу, де ряд одеситів, ну, є одесити, які оскаржують це рішення Одеської міської ради. Вони вирішили перечеркнути генеральний план міста, та, і не враховуючи цей детальний план забудови території, який також є містобудівним документом, вирішили цю земельну ділянку із категорії землі по функціональному призначенню під учбову забудову, під розміщення об'єктів освіти, перевели її в категорію багатоквартирної житлової забудови і все. І тим самим вони позбавили нас, скажімо так, надії взагалі, що там щось буде, якісь, хоча б щось для, щось соціальне, щось для населення, щось для людей, які вже там проживають, а проживає їх там немало, скажімо так, там же тисячі людей проживають. Тому це також вважаємо, що з боку міської ради є свого роду такі от дії, коли їм начхати, коли вони, скажімо, щоб задовольнити чийсь приватний інтерес, вони вносять зміни. І нам відомо, що що власник безпосередньо цих будівель, які потім отримав цю земельну ділянку в оренду, були певні домовленості, щоб її перевести з одного функціонального призначення в інше. Це все не за безплатно, відповідно, і робиться. Це робиться вибірково по кожній, скажімо, якійсь хворій перспективі якогось забудовника. Це все вирішується. Тому зараз вони також, нібито, коли видавав головний цей ВО архітектора Шайденко, ці містобудівні умови, вони також прописали, що багатоквартирний житловий комплекс з вбудованим дошкільним учбовим закладом. Коли ми взяли проект цих Unity Towers, та ми кажемо, покажіть, будь ласка, ми ж хотіли нормально з ними, йшли на якісь переговори, поясніть, що, де цей учбовий навчальний, дошкільний учбовий навчальний заклад. Вияснили, що таке учбовий заклад. Це 200 квадратних метрів приміщення, вони прописали, це все є, це в них офіційно. Дві групи по 10 дітей, временного содержання. Оце дошкільний учбовий заклад. По їхньому. Що таке временного содержання? Временно по 2 години, не більше. Там так і написано. Бо є нормативи відповідні, норми будівельні, що це як, то навіть є категорія заклади, дошкільні навчальні заклади, і в цю категорію також попадають оці всякі різні заклади раннього розвитку дітей. Да? Що це не є по своїй, скажімо так, в звичній для нас формі дитячий садок, там ясла і так далі. А це навіть під цю категорію воно не підпадає, там раннього розвитку, оскільки воно не може використовуватись, експлуатуватись, це приміщення 200 квадратних метрів, і де ті діти будуть гуляти і так далі. Коли там планується побудувати 5 будинків, 3 по 25 поверхів, 1 7, 2 9, офісні, торгові центри, коворкінг-центри і 1200 квартир. Розумієте, ну це смішно навіть таке писати. Розумієте, міська влада видає містобудівні умови і каже, от ви буду, от вони, коли нам пояснюють, ну ми ж їм же ж виписали умови, що вони повинні побудувати
дошкільний навчальний заклад. Але коли вони в умовах не пишуть, який дошкільний заклад, наскільки дітей, а пишуть щось таке, називаються щось таке віртуальним поняттям, то забудовник, в нього розв'язані руки, він може побудувати 100 квадратних метрів і назвати це якимось містом временного перебування дітей. Угу. І це буде, і вони скажуть, ну ми ж виконали у ваші умови, ви нам чітко не прописали, а ми от виконали, як собі вважали за потрібне, як нам вигідно. І нікому, звичайно, не вигідно робити дитячі садки, які, скажімо, які прийдуть на баланс міста, і за них буде, і вони будуть власності, і з них, і ними будуть користуватися прості громадяни, скажімо так, безкоштовно. Вони намагаються максимально продати і максимально заробити на цьому коштів. Також по цьому проєкту, що сумніви, оскільки по проєкту вони заявили 365 квартир, квартир, а по факту продають 1200. Ну, це або квартира одна і та ж буде продана 5 раз, або різними людям, або по факту вони намагаються побудувати те, під таку кількість, плотність населення, є такі норми, так, що на певній території може проживати не більше стільки-то людей. Так. Так? А коли вони хочуть на 1,5 гектара, щоб там жило, там ж не може жити 3000 людей на такій території, так? Бо є норми. Вони обходять норми. І отакі... Я якраз хотіла вас запитати, але знаєте, ну, Гагарінське плато, ми все знаємо, так, воно ж повинно ж якось ще думати про те, як воно буде все це витримувати, так? І чи не пошкодять вони вже побудовані будинки, які відносно нові, скажімо так? Ну, все можливо. Все можливо, уплатовано, скажімо так, також є певні там геологічні особливості. І по великому рахунку досліджень, нових досліджень по ґрунтам і по Гагарінському плато не проводили ще і дослідження якісь радянського Союзу, ще років 60 назад от, були якісь певні дослідження, і по цим дослідженням не можна було щось таке капітальне і колосальних масштабів будувати. Але зараз забудовники, вони, якщо максимально, якщо вони роблять якесь геологічне дослідження, то вони роблять в себе на земельній ділянці. От у них є периметр, вони там зробили якесь дослідження. А те, як вплине їхній об'єкт на сусідній об'єкт, ну це не їх не цікавить. Uh-huh. Якщо в процесі будівництва вже будуть відбуватися якісь процеси по руйнуванню сусідніх об'єктів, то тоді вже це буде проблема пізно. Тих, хто то живе вже, в цих об'єктах. Це вже буде пізно, це вже будуть наслідки, тоді прийдеться боротися з цими наслідками. Для чого боротися з наслідками, коли можна потім, коли можна зараз боротися з причиною, І наскільки я знаю, ви казали, що у компанії немає дозвільних документів, і я так розумію, що своїми силами ви всі зупинили будівництво, сьогодні там нічого не будується. Навіть немає котловану, але вже є продані квартири. Є, звичайно, є квартири продані, це відомо нам, бо ми бачимо, як людей маклера приводять і показують їм на територію. Повітря, от там буде ваша квартира, от там буде цей будинок, там будуть басейни. Ну, от так, оце ми просто вже зверталися і до агентств нерухомості, які це поширюють і кажуть, шановні, ну ви зверніть увагу на їхні документи, ну не рекламуйте і не будьте пособниками оцих недобрих людей, і оскільки потім ви ж приймаєте в цьому участь, коли продаєте те, що в принципі не може отримати дозволу на існування, скажімо так. ДАБІ України їм одразу вже і відмова. Оце Державна архітектурно-будівельна інспекція України, яка вона і видає дозволи під будівництво такої, це найвищий рівень складності об'єкту, тільки видається Києвом, не Одесою. І вони їм відмовили зразу ж, вони це розуміли прекрасно і пішли ж зразу ж в наші одеські суди, де вони кілька разів позвертались в суд з однаковими позовами. Це, скажімо, то, як юристи, я розумію, для чого це робиться. Це робиться для того, щоб зманіпулювати системою, яка автоматично визначає суддю. Вони шукали правильного суддю. Вони 4 рази подавали, поки на 4-й раз не потрапили на лояльного суддю, який би їм задовольнив позов. Суддя їм задовольнив позов, скасував відмову у видачі дозволу і зобов'язав видати дозвіл. Вони от почали зразу
вже після цього рішення суду першої інстанції, воно ще не набрало ні законної сили, нічого. Вони одразу вже почали продавати масова реклама, масова всюди. В Фейсбуках, всіх, в інтернеті, в інших соціальних мережах. Ми почали їм звертати увагу, не продавайте те, чого немає і не буде. Хтось дійсно врахував, дійсно подивився, каже, а дайте до забудовників, а дайте дозвіл на будівництво. Нема дозволу на будівництво. Ну буде. Ну як вони можуть знати, що цей дозвіл буде, якщо ДАБІ України подало апеляційну скаргу? Ну це хоча б, якщо цивілізована держава, вони виграють хоча б апеляційну інстанцію, рішення суду набере законної сили. ДАБІ України виконає це рішення суду і видасть їм дозвіл, тоді, звичайно, можна говорити, що в них є право будувати і буде щось будуватися. Вони отримавши тільки одну інстанцію, яка не набрала законної сили, не отримавши рішення, ще треба виконати суду. Uh-huh. Ну, рішення – це не дозвіл, це його ще треба виконати органом, який компетентний. Вони починають продаж. Також зараз потрапило в п'ятий апеляційний адміністративний суд. І ми бачимо ту ж ситуацію з суддями, коли вони в день розгляду справи починають змінювати колегію. Бо там розглядає три судді. Вони починають одного суддю замінювати безпідставно на іншого суддю. Бо є судді, які є ще судді у нас, які не хочуть підписувати під незаконними судовими рішеннями. Я думаю, що є якийсь тиск з боку головуючого судді на членів колегії суддів, оскільки замінили одного суддю. Та суддя, яка прийшла на заміну попереднього, після того, як вона побувала в нарадчій кімнаті, з головуючим для прийняття рішення, вона виходить, заявляє собі самовідвід, бо вона каже, що незаконно перетасували колегію суддів. Зараз 28-го буде засідання, і ми побачимо, що буде в цьому засіданні. Ми звернулися в Вищу раду правосуддя, яка, я думаю, впевнений, розпочне дисциплінарне провадження проти цих суддів. Розумієте, це зараз, оскільки є певний резонанс в цій справі, ми надіємося на те, що буде рішення правосудне і так, все ж таки доб'ємося того. Ми скажемо, в даному випадку ми не є учасниками судового процесу, але ми в даному випадку на стороні Державної архітектурно-будівельної інспекції України, яка, розглянувши ці проєктну документацію, сказала, що ні, це не можна просто будувати. Угу. Такий проект будувати не можна. Ми підтримуємо ДАБІ України, оскільки тут вони, скажімо так, зайняли законну позицію, не пішли на якісь інші методи на домовленості з якогось приватного характеру з забудовником і зайняли позицію, чітку законну позицію. Зараз ми надіємося, що і суд також займе законну позицію, оскільки тут навіть елементарно, якщо суд може встановити протиправність того чи іншого рішення, так, собі, органу державної влади. От, наприклад, цієї відмови на дачі дозволу на будівництво. Але суд, як я розумію, як юрист, адвокат, і суд не може зобов'язувати орган щось видати. Угу. Суд може зобов'язати розглянути повторно документи. Так, ви знаєте, я вам хочу сказати, у нас вже програма добігає кінця, і наостанок. Я хочу сказати, що, знаєте, у нас безліч об'єктів, де йдуть різні заплутані судові процеси. Хтось виграє, хтось програє, хтось в 5 виграє, хтось в 5 програє. Це дуже-дуже-дуже. Так, ви сьогодні провели прес-конференцію, будівництво ще не почалося, але ніхто від цієї думки, я так думаю, не відмовляється. А у вас є якийсь план на наступні якісь ваші кроки, якщо все це почне будуватися? Якщо можна коротенько? Ні, коротенько, я впевнений, що це не почне будуватися, бо в даному випадку ми як виступали, громадськість виступала, місцеві мешканці, і так же ми будемо виступати і надалі. Ми не дамо можливості, навіть якщо вони отримають якийсь дозвіл, вони, навіть якщо вони отримують рішення суду зараз, Одеського апеляційного суду, 5-го адміністративного, то є свої, завжди є ще Верховний суд України, куди буде звертатись державний орган, який, в компетенції якого є видавати дозволи. Так. І відповідно ми також розраховуємо на те, що буде все завжди розходиться в політиці. Так? Ми також розраховуємо на те, що у нас зараз змінилася вже політична ситуація в державі. Я надію, що зміниться політична ситуація в міській раді.
І за допомогою нових політичних сил, які прийдуть до влади в Одесі, можливо буде відмінити ці зонінги. І відмінити всі ці містобудівні умови, які фактично відмінять взагалі можливість отримання будь-якого дозволу, будь-якої оренди землі і будь-якого незаконного і будь-якого будівництва так, незаконного. Дякую вам за те, що прийшли. Нагадаю, що сьогодні гостем програми «Наодинці з усіма» був Олег Ніколін, адвокат. Вам спасибі за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.